з'являться урадам, прапанаваті. Шоу, ти кабан, ось ти бачиш сенс, а я його не бачу. У мене питання, хто з нас більш сляпий? Мабуть, сенс єсть тільки у коханні, а не ж те кохання, там усьо криві. Здимай свої надії, кидай їх у смітник, хай їх опранай який-небудь бомж. Ага, мабуть, гэты бомж стане президентом.